Одеської премії Social Project Awards увійшло підприємство «Чисте місто». Криворізький проєкт «Я сортуюсь чистим містом» пройшов відбір у три етапи. І шляхом онлайн-голосування посів четверте місце у номінації «Екологія» серед 27 проєктів. Вже другий рік поспіль «Чисте місто» співпрацює з освітніми закладами, не тільки надаючи інформацію щодо вторинної переробки сміття, але й запроваджуючи екологічні акції та тренінги. Вже в багатьох школах Кривого Рогу завдяки ініціативі підприємства встановлені спеціальні контейнери для сортування сміття. Ще в серпні цього року організатори запропонували нам подати заявку на участь цій премії. Ми долучилися, прийшли в відбір за їх критеріями. Зайняли четверте місце за результатами. Будемо продовжувати співпрацю з нашими середніми навчальними закладами по тому, щоб перетворювати відходи в доходи. Вже 51 школа, гімназія і ліцеї долучилися до проєкту. Попереду ще більше, близько 100 закладів, тому ми не зупиняємося і сподіваємося, що і наступного року в нас будуть ще відзнаки і розуміння потрібності сортування.